Thank you.
your immediate opinion. Вот получается грубый тайм о матче між командами ФК «Бронька» про футбол.
руки, друзья, и отведем их на трибуну. Спасибо. Thank you.
Бубка, Бунька за перемогу і володарство бронзовими медалями. Матчі до тих пір, поки всі вболівальники не вийдуть і не займуть місця на глядацьких трибунах.
Шановні батьки, будьте так ласкаві. Займіть місця на глядацьких трибунах. Уважаємо болельщики кишиньовці, будьте так добрі, займіть місця на зрительських трибунах. Організатори соревновань просять вас покинути футбольне поле. Футбол Кап 2019 у віковій категорії U-7. Ми сьогодні будемо транслювати паралельно U-7, U-8, U-8 фінали. Наразі ви бачите кадри з початку фінального матчу між Джуніором та ДЮСШ 11 Чорноморець Одеса. Матч між командами «Джуніор» Рівниця ДЮСШ 11 ДЦ Одеса. На правій частині футбольного поля зустрічаємо команди «Дінбру», «Галбен», «Кишинів», «Володі ДЮСШ» Рівниця. На паралельному полі бачимо, розпочинається також матч. Був він вже об'явлений «Зімбру» та ВОДЮСШ Блохина Беланова, місто Вінниця. А тут уже цікавий момент. Thank you.
рішено нашою колегою редакції, що буде краще показувати обидва фінали паралельно, адже обидві гри є цікавими, захопливими, адже дійсно це фінал, а в фінал потрапляють тільки кращі з кращих. Перший удар у виконанні джуніора, не зовсім точний, але щось потрібно починати. Шукають шпарини в захисті та стараються здобити цей потрібний такий гол початковий. Ну що ж, кутовий на половині фінального матчу U-8. Буде виконувати ВОДЮ США місто Вінниця. Удар! Повз ворота пробиває головою 10-й номер. А тут у нас на U-7 полі вже моменти стандартом в ВОДЮ США 11 місто Одеса. Досить недбало був використаний цей удар, але все ще попереду. Під авторством Зімбру Кишинев Молдова. Побачимо, що з нього вийде. Саша,
Подача. Показує суддя, що була гра рукою. Під м'яч гравці Джуніор. Адже дійсно їм зараз потрібно не пропускати, а навпаки забивати. Вони 1-0 програють. І подивимося вже моменти на полі U-8. Вирішує суддя, що все ж таки в тому моменті вийшов м'яч саме від вінничан. Удар і гол! Вінничани забивають перший свій м'яч та виходять уперед 1-0. Ну що ж, рахунки в обох матчах відкриті. У U-7 це зробили одесити, а у U-8 відкриває рахунок ВОДЮ США місто Вінниця. Стандарт з іншої сторони. Ні, не відбився Зімбро. А там уже був момент з лівої сторони у гравці. Даю США 11, Чорноморець. І відповіді Джуніора. Її тут потрібно бити. Ще один передача в штрафний майданчик. І момент. Такі треба моменти реалізувати. Дивимося на кутовий. Удар! Блокує цей удар захисник. І це блокує він саме рукою. Буде пенальті.
7, вибачте. Один кутовий для джуніора. Чи вони зможуть зробити з цього стандарту? Зараз побачимо. Подача! У нас буде також кутовий у виконанні Зімбру. Розбігається сьомий номер Сава. Ну, Сава, на жаль, не красава. Кутовий у виконанні вінничан. Подача, удар! Ще один удар! Досить активно працюють вінничани у високий пресинг. І це дає свої статистичні і результативні дивіденди. Перший момент футболу ВСШ-11. І саме вони ведуть за боковою лінією м'яч. Гарно обходиться мій номер, подає до штрафного майданчику. Ще раз хотів обійти, але в нього це не вийшло, і вже атака може бути в сторону воріт гравців в синіх футболках. Виявилось, вона змарнована, але м'яч таки залишається у них знову. Серйозний м'яч міг бути забитий на майданчику U-8. І вже шанси
трапився, як у Вінниці. Перший тайм закінчився на майданчику U-7 і залишився він з рівним рахунком 1-1. Вболівальники активно підтримують на правій частині зімбру Кошинів Молдова 10. Велика в них група підтримки, досить гучна. Виконувати їхній гравець. Удар! Гол! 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 Неймовірний удар від 88-го номера! Потужний удар прямо під перекладом. Хороша точка для прибивання штрафного удару. Зараз у 11-го номера володіє США місто Вінниця. Удар! І що там? Що там? Там гол! 2-1! Недовго трималася перевага у Зімбру. Там пенальті зафіксував все ж суддя. Між собою спілкуються саме арбітри матчу, вирішують, що буде. Так, і буде пенальті. Не знаю, яким чином це змінить хід матчу, але зараз побачимо. Можливо, все ж таки воротар зможе парирувати цей удар. Удар! А ми поки що подивимося, що коїться на майданчику U-7. На правій частині поля у нас закінчився перший тайм поєдинку Зімбру Кошинев Молдова та ВОДЮ США Блохина Біланова місто Вінниця. Рахунок 2-1 на користь гравців в синіх футболках. Шановні вболівальники, діти, які грають на правій частині футбольного поля, будь ласка, відійдіть трошечки далі. На правій частині футбольного поля.
складна ситуація, яку потрібно реалізувати, але, на жаль, досвіду ще маловато у цих хлопців. У них все ще попереду. Приймає м'яч 12-й номер. А ні, залишив він все ж таки в межах, але вибив одразу за лінію поля. Суддя показує на кутовий прапорець, зараз ми побачимо кутовий удар. Повторний кутовий удар. Пробиває низом. Прострільну передачу давав 11 номер. Розпочався другий тайм вже в нас на паралельному майданчику. Подивимося, що там відбувається. Там у нас також стандартна ситуація. Штрафний удар був виконаний ближче до штрафного майданчику Зімбру. Та нападник, на жаль, не справився з цим пасом. І вже можливість у Зімбру Кошенів. Гравців обіграв нападник. Це чи була навісна передача, чи простріл, чи можливо пробивав. А тут рука була зафіксована чи ні? Гра рукою зафіксована була, і це буде вже друге пенальті у цій грі. Перший пенальті був пробитий саме вінничанами, а другу можливість забити гол уже дають Зімбру. І удар! Тарирується м'яч воротар! Неймовірно! Чим закінчилася атака команди Блохіна Біланова. Але знову є момент. Досить непоганий був
удар з розрахунку на те, що під поперечину залетить м'яч. Але цього не відбулося. Шановні бачки, того, як близько ви будете стояти до воріт і до футбольного поля, результат абсолютно не зміниться. І тепер момент уже у Зімру Кишинів. А тут у нас голова Володимира Кратовецького. Удар Зімбру! Штанга! Ну, це був гол! Гол зафіксований! 2-2! Зімбру скандують, вибачте. Переключимося трохи на паралельний матч. Тут стандарт. Виставляв голову нападник одеситів, але не вдалося йому попасти по шкіряній кулі. І вже від воріт буде розігрувати голкіпер джуніорів. Точніше, розіграв цей м'яч саме захисник їхній. Thank you.
цікавий стандарт може бути зараз на фіналі U-7. Подача в штрафний майданчик, і тут не досягає адресата свого м'яч. Але продовжує м'яч бути до досить. Пас, ще пас, і можна вдарити. Ні, обробка м'яча, пас штрафний. Ну, це, напевно, був більше пас, чим удар. Дуже легко м'яч летів. Це була легка здобич для воротаря. Ще момент. Дуже багато моментів мають чорноморці, але завершення, на жаль, цих моментів немає. Але рішення прийнято, і воно не буде оскаржено. Що вирішили? Що вирішили? Пенальті? Змінив своє рішення арбітр і буде пробити пенальті. Рука там дійсно була, це було видно, але зміна свого рішення у арбітра була. Що ж, він, напевно, порадився зі своїм асистентом, який йому підказав. Ну що ж, дивимося виконання цього пенальті. І удар! Щоб вирішити долю цього матчу. Звичайно, ми також залишився основний час фінального матчу, а отже, переможця буде визначено за серію пробиття шестимінових ударів по воротах. Втамуйте свої емоції і дайте можливість дітям зробити свій останній удар по воротам в цьому турнірі. Що, поки тут
закінчується з правої сторони м'яч. У нас уже починаються серії пенальті. В матчі між Джуніором та ДЮСШ 11, місто Одеса. Перший удар буде за одеситами саме. Лунає свисток арбітра і... Удар! Не влучив гравець в синій футболці. Видно його розчарування. Ну що ж, рахунок залишається по пенальті 0-0. До м'яча підходить гравець Джуніора. Хто переможе у цій нервовій грі? Удар! Парирує удар воротар! І тепер б'є четвертий номер джуніорів. Удар! Вище воріт! Ну що ж, удар! Знову немає! Немає голу! Рахунок залишається 0-0. І третій удар джуніорів. Гол! Це був знову додатковий удар. Веде в рахунку Джуніор. Ні, не потрапляє м'яч у кошик. І 1-0 залишається. Зараз, якщо гравець забиває цей удар, то Джуніор стає чемпіоном. Удар! Джуніор чемпіон U-7 Вінуса футбол клуб 2019! На правій частині футбольного поля у нас закінчується матч 2-2. Також зараз побачимо серію пенальті. Ще переключимося на емоції гравців на лівій частині поля. Радіє воротар, він сьогодні герой. Герой цього матчу. Неймовірна радість у команди Джуніор. На правій частині футбольного поля єдиним результатом залишився основний час матчу між командами Зімбру, Гаубен, Роди і США. І переможця буде визначено також за серію пробиття 11-метрових майбутнього
коли стануть діти дорослими, 6-метрових ударів по воротам. Шановні глядачі, шановні вболівальники, шановні діти, будь ласка, дайте можливість завершити змагання серед юнаків U-8. Дуже важко організувати дітей, тим паче організувати дорослих. Ну що ж, повертаємося до нашої трансляції. Перший удар у команді «Зімбро». Забиває 99-й номер. 1-0. Тут вже можна шокувати команди. Вдарити у гравця «Зімбро». Удар! Гол, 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 гол! Удар! Також гол забиває гравець під номером 10 з міста Вінниці. Удар! Ні, такі м'ячі не беруться! Є можливість у Вінниці! Удар! Точний удар в лівий верхній кут ворот! Б'є гравець «Зімбро». Удар! Саме воротець захотів вдарити цю спробу. Удар! Гол! Не скипив голкіпер Вінничан. Що ж, п'ята спроба. Гравців жовтих футболках, і вона реалізована. Дуже рівно йдуть команди, і поки що все буде залежати якраз від наступного удару. Удар! Ні! Не попадає, гравець під номером 7. Місто Вінниця! Новий чемпіон! Вінниця футбол кап 2019 у віковій категорії
U-8! Шановні дорослики, будь ласка, допоможіть вишикувати дітей на церемонію нагородження. Шановні футболісти, найдіть свого тренера і підійдіть саме до нього. Мамочки, це точно вас не касається, ви знаєте все свої тренування, поэтому, пожалуйста, отойдіть назад. Thank you.
Обращаюсь к вам, так как всех нас объединяет многолетняя футбольная дружба, которая перерастает в каждой встрече в личные близкие общения. Мы витаем у вас в Астане на тему в сезоне на футбольном поле СК «Нива» нашего славного міста Вінниці, яке стало в останні роки головним осередком проведення міжнародних дитячих юнацьких футбольних турнірів. В першу чергу висловлюємо велику подяку батькам за таку потужну вболівальницьку підтримку, за те, що довіряєте тренера, за те, що підтримуєте своїх діток і вкладаєте в них всю свою майстерність, всю душу, всі знання. Я думаю, уже всі трошечки заспокоїлись, втамували свої емоції. А зараз вітаємо бурхливими оплесками чемпіонів України та чемпіонів світу, переможців всеукраїнських фестивалів ЛКС, Z-Challenge, Feel the Best, яскравих та неповторних Art Fusion Monster під керівництвом тренера Олександри Аманової. Наші